штаб очолює сам керівник військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський. І за весь час цієї надзвичайної ситуації жодна людина в місті не замерзла. Працює наметове містечко, де можна і поснідати, і пообідати, і повечеряти, можна согрітися, можна відпочити. Працює лікар в наметовому містечку, тобто надається допомога. І що важливо, вже незважаючи на всі проблеми, почали відновлювати сьогодні подачу тепла до будинків, подачу води. І зараз, користуючись тимчасовим припиненням вогню, ремонтні бригади виїхали на місце, де пошкоджені лінії електропередач. Сподіваємося, що найближчим часом і електроенергія буде подаватися до міста. Це, безумовно, дасть можливість місту повернутися в нормальний штатний режим, як було і до цієї провокації російських гібридних військ. Єдине, безумовно, продовжуються проблеми. Біля 8 ранку продався достатньо потужний обстріл з використанням реактивних систем залпового вогню прямо на околицях Авдіївки. Пошкоджено 20 будинків, є поранені цивільні громадяни. Але в цих умовах, в яких сьогодні живе місце, головне, воно захищено, надійно захищено нашими військовими. І одна із задач, яку я повинен був тут з'ясувати, у нас сьогодні нема підстав для евакуації населення місць. Я вважаю, що нормальне життя повернеться найближчим часом. Не буде. Вроде бы так.